Вже втретє у Дніпрі влаштували всеукраїнські турніри дзюдо «Патріот». Цього разу на татамі місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 вийшли юнаки 14-15 років. Перед початком турніру спортивна спільнота привітала новоспеченого президента Федерації дзюдо Михайла Кошляка і вручила йому пам'ятний кубок. Ми йому пам'ятний кубок вручили як на згадку про те, що його вибрали президентом Федерації дзюдо України, щоб він буде у нього стояти десь у кабінеті і нагадувати, що ми чекаємо високих результатів. Тим часом на татамі розгорнулися запеклі поєдинки. І ось перші переможці. У ваговій категорії до 55 кілограмів на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся Клім Лантушенко з Києва. 15-річний юнак вперше приїхав на такий турнір, а у фінальному бою переміг свого друга. Я зробив обманний прийом. Я показав, що робив прийом назад, але зробив прийом вперед. І вийшов прийом, і він упав на іпон. Трохи легший шлях до золотої медалі виявився у Олега Прими з Одеси. Тут він переміг 4 своїх суперників у ваговій категорії до 50 кілограмів. А фінальний поєдинок завершив достроково. Спортсмен тримає у руках медаль, каже, головне – вірити у перемогу. Головне – просто хорошо настроїтися, і тоді буде все хорошо. Якщо ти не настроєн, то тоді ти програєш. Треба просто хорошо настроїтися і вірити в свою перемогу. Турнір приурочили Дню захисника України. Організатори кажуть, змагання символічні, адже ці хлопчаки – майбутні захисники вітчизни. Дуже приємно, що цей турнір приурочений саме Дню захисника вітчизни, бо всі ці хлопці певний час стануть захисниками України. І це важливо, що вони це розуміють, вони за це борються і вони приймають участь в таких традиційних заходах. Дуже символічне звання цього турніру «Патріот», тому що ті хлопці, які сьогодні тут зібралися, показати своє мистецтво, поборолися за перемогу. Вони дійсно патріоти не тільки України, вони патріоти віду спорту, якому віддали себе, патріоти з дзюдо. Змагання триватимуть у Дніпрі 2 дні. За цей час спортсмени розіграють медалі у 9 вагових категоріях. Наступним стартом для них стане чемпіонат України, який запланований на лютий 2021 року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».